Моє вітання всім, з вами ваша улюблена рубрика «Що почитати?». Сьогодні порекомендуємо книжку для дорослої аудиторії під назвою «Українер», яка буде цікавою кожному. Детальніше про неї розкаже Богдан Кулик. Це книга про нашу Україну, і дійсно вона, ми тут можемо побачити, є такий напис «Країна зсередини». І дійсно в даній книзі ми можемо прочитати, побачити історії, які можна було б дізнатися тільки зсередини, дізнавшись, якою Україна є насправді. Тут не зустрінуться якісь банальні такі картинки про Україну, як то зображення стандартних місць, які варто відвідати. Ні, це в першу чергу історії людей, які живуть зараз, це якісь цікаві професії, які можна зустріти, це цікаві особистості і не обов'язково з якихось центральних місць України. Це можуть бути історії людей, які живуть в глибинках. Це і українське село з тим, яке воно змінюється по різній території України, як воно відрізняється. Це і дуже цікаві якісь професії і люди, які творять дійсно класні речі. Це зустрічі з цікавими діячами мистецтва, яких вже знають. І ось таким чином з таких історій складається ця книга. І варто зазначити, що взагалі вона була створена завдяки великому проєкту, коли команда ентузіастів їздила країною і це все досліджувала. Досліджували таким чином, що просто запитували в людей, а що у вас є цікавого, і їхали туди, де їм розповідали про те, що от в нашому, наприклад, там селищі чи якісь території, от є якась там цікава бабця, яка щось цікаве має. Вони їхали, з нею спілкувалися. І це дуже такий цікавий проєкт, як на мене, і цікавий, і дійсно важливий для сучасності. І він, один з проявів, має це ось таку чудову книгу, ми маємо її погортати і показати вам, як вона виглядає. Ось таким чином тут дуже гарний друк, дуже гарні фотографії. І варто ще зазначити, що на сторінках можна зустріти QR-коди, які, коли ти відскануєш, ти перейдеш за посиланням на відео, де можеш більш детально дізнатися про той чи інший об'єкт. Таким чином ми відразу маємо не лише книгу, а доступ до відеоматеріалу, який також був відзнятий під час ось цієї такої величезної подорожі Україною. Варто зазначити, що дуже багато приділено увазі дійсно якимось і родинним моментам, і якимось моментам, які дійсно об'єднують не лише в плані там одного роду, а в плані всієї держави, нас, всіх українців. В цьому плані дуже класно. І важливий момент – це все ж таки природа, на яку також автори зробили значний акцент. І це знову ж таки не якісь всім відомі банальні місця, а разом з тим щось менш відоме, але не менш гарне. Таким чином ми можемо побачити вже цікаві кадри, навіть з більш знайомих з усіх фотографій, там таких, можна навіть сказати, попсових місць, але досить цікаві фотографії, таким чином побачити їх наново по-іншому. І не обійшли увагою автори і наше рідне місце. Я зараз тут спробую швидко знайти. І є така чудова фотографія набережної Дніпра, як на мене, дійсно найгарнішої набережної в Україні. Ну, з тих всіх набережних, яких я бачив, то дійсно в нас в Дніпрі вона, мабуть, заслуговує на це визначення як найгарніша. Ось така чудова книга, з нею можна пізнати Україну і, можливо, навіть собі скласти такий маршрут для подорожі, для того, щоб знати, що ми хочемо побачити і куди ми хочемо поїхати. Тож і ви дізнавайтесь більше про Україну, українців та будьте справжнім українцем. Тож рекомендуємо почитати «Українер».